Я капітан другого рангу Евгеніус Валіковас, голова військово-морського координаційного рятувального центру Литовського флоту. На Сібризі я ментор, який навчає український військово-морський особовий склад в рамках навчань Сібриз. Моя теперішня посада включає обов'язки навчання керування флотом на поточних і майбутніх операціях. Це називається військово-морський оперативний центр. Протягом навчань Сібриз моїми обов'язками було показати, як планувати поточні операції, які зміни потрібно робити в разі виникнення тої чи іншої ситуації, а також координувати місцевий флотський персонал у розробці плану дій на випадок непередбачуваних ситуацій. Я маю на увазі під час операцій, які можуть продовжувати більше 24 годин до 72 годин. Ця посада класифікується як N3-5. Це той, хто керує усіма операціями на Сібриз 2021. During this exercise, our mentor team. На навчаннях команда менторів, яка складається з представників різних націй, прибула сюди, щоб допомогти особовому складу українського військового флоту перейти на стандарти НАТО, щоб бути готовими до включення іншими країнами НАТО як учасників військових операцій. Протягом тижня, що передував навчанням, команда менторів зі Сполученого Королівства провела курс планування операцій, базуючись на якому українське командування підготувало план операцій для навчань Сібриз. А ми, як ментори, наглядаємо за правильними виконаннями дій, пересувань та процесу планувань впродовж цих операцій. Наша задача – покращити та якнайбільше зблизити цей процес зі стандартами НАТО в плануванні поточних операцій. Я беру участь у навчаннях Сібриз 2018 року і можу сказати, що український флот, особливо особовий склад, починають робити справжні великі кроки вперед до зближення зі стандартами НАТО. І ці навчання, особливо разом з командами менторів, які надають завчасно заплановані курси навчань, це найкраща можливість імплементувати набуті вміння в реальних обставинах, не тільки на папері, але й в реальному процесі планування. Щодо цього я можу сказати, що Сібриз 2021 є значно більшим в плані участі країн-партнерів і особливо сприятливий у покращенні вмінь особового складу українського флоту. Особливо офіцерів, починаючи з вміння розмовляти англійською і до планування операцій за стандартами НАТО.